Хмілі 15 жовтня у великій сесійній залі будинку РАД організували навчання для членів дільничних виборчих комісій. Тренінг онлайн провели представники Центральної виборчої комісії. Черкаська область зараз практично вся підключена до навчання онлайн ЦВК. Нам було повідомлено зарані, коли це буде. Ми повідомили своїх членів комісії, ну, до нашої ТВК відноситься 36 комісій, тому голова і секретар знаходяться в обов'язковому порядку зараз у нас в залі. Хто не міг або прийшов і, ну, якісь там у них справи, вони отримали зум-код, за яким вони змогли підключитися до цього онлайн-навчання, і вони підключилися навіть вдома або на місці роботи ти своєї, щоб не відволікатися від неї, і можуть прослухати це онлайн-навчання. Протягом 3 годин учасники тренінгу працювали над різними питаннями. Стосувалися вони організації та порядку голосування у приміщенні для голосування. Наголос представники ЦВК зробили на тому, що виборці для посвідчення особи мають надати лише паспорт або ж ID-картку. Жодних довідок до ID-картки, що посвідчують приписку виборця, члени ДВК вимагати не повинні. Особливу увагу під час навчання звернули на заповнення бюлетенів виборцям та дії дільничних виборчих комісій у випадку, якщо виборець зіпсував бюлетень. Йому можуть видати ще лише один, але у такому випадку виборець має написати відповідну заяву, а ДВК – скласти про це акт. Окремо учасники тренінгу зупинилися на питанні організації та порядку голосування за місцем перебування виборців, наголосивши на тому, що доступ має бути не лише для членів мобільної групи, до якої мають увійти представники щонайменше 3 різних політичних сил, а й усіх спостерігачів, а за потреби – до їхніх перекладачів, котрі виявили бажання бути присутніми. Більшість норм виборчого законодавства щодо організації та безпосередньо проведення голосування залишились незмінними. Та все ж роз'яснення були корисними як для тих, хто вперше очолює роботу дільничних комісій, так і для тих, хто вже організовував виборчий процес неодноразово. Окрім онлайн-тренінгу, кожному, хто зареєструвався, представники ЦВК електронною поштою пообіцяли надати усі матеріали, що стануть у нагоді дільничним виборчим комісіям та допоможуть якісно організувати виборчий процес.